вдячна всім, хто дочекався останньої відповіді. Ви мужні. Я сьогодні дуже рада доповідати таку важливу тему в стінах свого рідного інституту. Це були найщасливіші такі два роки. Він славиться найталановитішими викладачами. Реформування. Що таке реформування? Чим будемо мати справу? Давайте подивимося. Для того, щоб щось реформувати, знати, що сьогодні маємо. Сучасний стан ринку природного газу, ринку постачання, ринку видобування. Державні компанії сьогодні видобувають 75%, 25% видобувають незалежні видобувники. Це і спільна діяльність, і приватні компанії. Ринок імпорту. Практично 100% монополія держави. Ринок постачання. 87% від загального обсягу постачання постачає державна компанія. Лише 13% незалежні постачальники. Що маємо? Ми маємо, ринку не маємо, маємо державну монополію, практично 100% державне регулювання. Говоримо про ринок. Що це таке? Ринок – це усунення монополії, це вільне ціноутворення, ринкове ціноутворення, не оптова ціна. Є різниця. Тут багато говорили, єдина ціна. Не може на ринку бути єдина ціна. Вона повинна бути вільна і ринково утворена. Яким чином? У нас є сьогодні чудова можливість. Це європейський досвід. Ми стоїмо на порозі імплементації третього енергетичного пакету, який нам дозволить розділити види діяльності видобування, транспортування, постачання. Для чого? Для того, щоб саме запрацювали ринки. Кожен з ринків – видобування, транспортування і постачання – вони капіталоємні. І кожен з ринків, ми всі почули сьогодні, саме видобувників, проблеми державних компаній, проблеми приватних компаній. Ні. Чому? Тому що нема ринку. Всі говорять, держава, зверніть увагу, але держава не повинна опікуватися конкретними проблемами якоїсь компанії. Задача держави покладається не в цьому – створити модель ринку, щоб всі учасники, кожен займався своєю справою і відчував себе комфортно, і отримував задоволення, а держава отримувала до цього зиск. Яким чином це можливо? Це можливо насправді. Як запускається модель ринку? Завдяки цим стінам знаємо. Отака конструкція – це не ринкова. Кожен ринок запускається. Яким чином? Врівноважена присутність кожного учасника. Тобто, про що ми говоримо? Якщо в нас є ринок видобування, учасники ринку, їхня присутність повинна бути обмежена, наприклад, 10%. Тобто на цьому ринку ти не повинен бути більше, аніж 10% від загального видобування. Для чого? Конкуренція, рівні умови. Рівні умови по долям, рівні умови по податкам. Це дуже важливо. Любий інвестор, якщо б українська компанія захотіла б інвестувати в якусь країну і прийшла і побачила таку картину, як сьогодні в нас є, я думаю, не один із вас не інвестував в Україну. Не може відрізнятися податки, не можуть бути пріоритети для тих чи інших компаній за якоюсь ознакою, чи за формою власності, чи за якимось іншими обставинами. Всі повинні бути рівними. Є цілком згодна з нашими фахівцями, що треба диференціювати рентні ставки в залежності від умов. Але це не сьогодні, це трошки пізніше, бо це вищий рівень, до якого ще треба дійти нам. Нам треба сьогодні зробити прості речі. Треба створити ринок. Яким чином можна створити ринок? Ну, давайте подивимося на якість сьогодні ринку видобування державних і приватних компаній. Всі сьогодні говорили. Державні компанії за 4 роки скоротили видобуток на 27%. Приватні компанії 50% зростання видобутку. Спільна діяльність 67% зростання видобутку. Тобто, про що ми говоримо? Держава – поганий господар. Ми чули сьогодні біди державної компанії.
Давайте дамо відповідь на запитання, а чи потрібно взагалі державі бути гравцем на ринку? Порахуємо просту математику. 28% ринку. Беремо нормальний процес. Податок на прибуток, податок на додану вартість. Якщо ми складемо разом це все, то ми отримаємо більше 50% від ціни реалізації. Скажіть, будь ласка, кожен із вас, якщо ви отримуєте від дохід більше 50%, чи потрібно вам бути там активним гравцем на ринку? Навіщо? Навіщо нести ризики? І сьогодні наша держава це не спроможна зробити. Всі ми знаємо, що в бюджеті грошей немає. Що можна зробити? І яким чином? Давайте подивимося. Рентні платежі. Верхня табличка – це сьогоднішній стан. Це коли державний видобуток має 20%, приватний – 55%, спільна діяльність – 70%. Я розумію Мінфін, їм потрібно було 20 мільярдів. Вони зробили отаким чином. Але суму 20 мільярдів можна отримати різними методами. Всі вчились в школі, всі знають елементарну математику. Що для цього потрібно? Для цього потрібні реформи. Не можна перенавантажувати 25% видобутку, практично 80% поступлення в бюджет надходження. Бізнесу не буде, інвестори підуть. Державна компанія, яка видобуває 15 мільярдів газу, платить 1,1 мільярда рентних платежів. Приватні компанії, які всі разом добувають 5 мільярдів, тобто в 3 рази менше, сплачують 18 мільярдів, 18 разів більше в бюджет. Давайте подивимося на нижню табличку. Якщо робимо реформу, робимо ринок, тобто, ну, тут такий, скажімо, середній варіант, коли ціна у всіх рівна, і рівні рентні ставці 28%, ми отримуємо 33 практично мільярди гривень. Шановні народні депутати, коли будете, коли вас запитають, а де взяти гроші, Мінфін, для компенсації, дайте їм цю табличку. Я розумію, що це наше майбутнє, і не завтрашнє, через декілька років, але це можна робити поступово, хай не 33 мільярди, але тих же 20 мільярдів можна досягнути іншим чином. Що потребує реформування? Яка модель нам сьогодні потрібна? Реформування потребує саме видобутку. В першу чергу. І реформування потребує ринок постачання. Що можна зробити в реформуванні ринку видобутку? Ми почули, що ми маємо сьогодні слабку технічну базу для того, щоб збільшити видобуток і збільшити його за декілька років. Але це можливо. Яким чином? Ми маємо сьогодні найбільшу газовидобувну компанію «Укргазвидобування». Вона збиткова. Застаріле обладнання і багато інших проблем, які вона сьогодні має. Але вона має 143 ліцензії. Видобуває 15 мільярдів газу. Давайте розглянемо таку ситуацію. За 3 роки геологічний аудит і продаж ліцензій інвестора. Обмеження присутності, не забувайте, щоб не було монополії, щоб не було інсинуації, які сьогодні, знаєте, політики, я не говорю депутата, саме політики, такі неякісні, коли можуть навісити ярлики, коли говорять, що ми боремося з олігархами, я вибачаюся. Але це все українські компанії. Вони видобувають газ на Україні і його для України. Ви хочете щось робити? Змінюйте правила. Не треба розбиратися з персоналом. Змінюйте правила. Будь ласка, створіть закони, створіть нормальну модель ринку. І там взагалі ніхто не буде цікавитися, хто власник тої чи іншої компанії. Яка різниця? Ви хочете, приходьте, будь ласка, працюйте. Чому ні? Головне, щоб держава отримувала дохід від цієї діяльності. І люди, які вкладають гроші, були захищені і
також мали дохід. Що можна зробити? Укрхазвидобування, 143 ліцензії, оцінка і її відкритий продаж на аукціон. Що можна з цього отримати? Давайте подивимося. Продаючи практично, ну, я ж кажу, це така середня арифметика. Відноситись до цього як для першого прошарку для аналізу. 43 ліцензії, 4 мільярди газ. Це може коштувати по світовим методикам десь приблизно 110 мільярдів гривень. Скажіть, будь ласка, шановні депутати, 110 мільярдів гривень бюджет 2015 року – це великі, маленькі кошти? Не є. Звичайно, я не до чого питаєте, знаєте відповідь. Я не знаю. Відповідь не знаєте, спитайте вже. А знаючи відповідь, питаєте, я просто не знаю, що це велике. Це зала висить. Що це нам? Залучення професійних світових компаній. Це сучасна влада, сучасні технології, це життя усю юного розвитку. Про те, чого та про те, що сьогодні Михайло Дмитрович виговорив сьогодні, Олег Григорович, Борис Борисович, усі наші коріфеї ринку, вони говорили про те, що потрібно вкладати гроші. Ми не маємо сьогодні грошей. Давайте не будемо один одного обманювати. Ви побачите. Була пропозиція трошки іншого характеру. Коли говорили, що давайте не будемо. Давайте укрхазвидобування залучати туди інституціонального інвестора. При такому відсотку наявності на ринку великої компанії розвитку ринку неможливо. Це по-перше. По-друге, коли прийде інституціональний інвестор 143 ліцензії, як ви думаєте, він зможе вкладати усі ліцензії однаково гроші і в один час? Ніколи. Він зробить собі пріоритети. Тобто, так, держава буде отримувати зиск, але він буде менший і поступовий, аніж тоді, коли ви залучаєте багато, і кожен починає займатися своїм окремим кусочком. І в один час це велика різниця. І це великі гроші. Якщо ви побачите, то це мінімальна сума, яку можна отримати за 3 роки в бюджет. Це 400 мільярдів гривень. При тому ви ще й будете отримувати кожного року кредити. Тобто держава повинна займатися моделлю ринку. Якщо ми сьогодні будемо бігати від приватних компаній до державних, це не модель ринку. Ринок постачання потребує започаткування нормальної газової біржі. Така, як працює сьогодні. Баумгартен – це Відень, працює ТТФ у Франції. Там вже можемо взагалі не видумувати велосипеда, взяти буквально все, що вони зробили на сьогоднішній день найкраще, подивитися, що нам підходить, і зробити такий чудовий механізм. Тоді будуть захищені видобувники, які сьогодні мають великий профіцит газу нереалізованого або збиткового. Тоді будуть захищені підприємства, виробники, бо в них буде вибір, вони прийшли і купили за ринковою ціною. Не буде проблем тендерів в державних підприємствах і багато інших проблем. І запрацює зовсім інша ситуація в країні. Дуже велике прохання. Зверніть на це увагу. Це сьогодні надважливо. Дуже вдячна.